З 1 січня 2021 року, згідно зі змінами податкового кодексу та законів, які регулюють застосування реєстраторів розрахункових операцій в Україні, касові апарати використовуються фізичними особами-підприємцями 2-4 групи, незалежно від річного обсягу доходу за кількома видами підприємницької діяльності. Це стосується усіх ФОПів на загальній системі, що проводять операції як у готівковій, так і безготівкових формах. А для тих, хто на спрощеній системі, сфера діяльності з цього року розширена. Підприємці, які здійснюють торгівлю побутовими приладами, які потребують або мають гарантійний ремонт. Потім підприємці, які здійснюють реалізацію лікарських засобів, виробів медичного призначення. Та з цього року, з 1 січня, ще надання платних медичних послуг в сфері охорони здоров'я. Крім того, з 1 січня повинні використовувати касовий апарат підприємці, які здійснюють реалізацію ювелірних виробів. Не потрібно застосовувати РРО підприємцям 2-4 групи, обсяг доходу яких не перевищує 220 розмірів мінімальних зарплат протягом календарного року, незалежно від виду діяльності. У 2021 році це 1 320 000 гривень. Також з 1 січня вступила у дію норма проведення розрахункових операцій лише тих товарів, що обліковані згідно чинного законодавства. Підприємці, які реалізують, наприклад, медичні, лікарські засоби або ювелірні вироби, або побутову техніку, або підакцизні товари, в даному випадку єдинщики, які реалізують пиво, повинні мати прихідні документи та обліковувати відповідність до законодавства. 7655 касових апаратів наразі зареєстровано та функціонує у Закарпатті. Із них 187 суб'єктів скористалися правом податкової на безкоштовний програмний РРО. І зареєстрували 238 програмних РРО, із яких 31 – це юридичні особи і 207 – це фізичні особи-підприємці. Нагадаємо і про відповідальність. Так, цього року продовжено так звані зменшені штрафні санкції за непроведені розрахунків через РРО. Крім того, штраф у 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян доведеться сплатити за порушення режиму попереднього програмування. За незастосування відповідальність 10% – від вартості товару. Це якщо перший раз, а якщо ця ситуація повторюється, то тоді відповідальність 50% від суми вартості цього товару. Крім того, штраф у 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян доведеться сплатити за порушення режиму попереднього програмування найменування кожного підакцизного товару, зокрема алкоголю, пива, тютюну, авто, пального.